Українські воїни звільнили Куп'янськ-Вузловий. Це важливий логістичний вузол на лівому березі Осколу на Харківщині. Після взяття його під контроль Збройними силами України під окупацією залишається менше 6% території Харківщини, розповів очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Куп'янськ-Вузловий був серед принципових для росіян напрямків. Через нього, як і через Ізюм, окупанти перекидали військову техніку на фронти Донеччини та Луганщини. Ну і, звичайно, Куп'янськ-Вузловий – це одна із найбільших логістичних залізничних розв'язок на території Харківської області. І з перших, умовно кажучи, годин повномасштабної війни вона була там окупована, і ворог її досить так сильно обороняв і відповідно тримав. Так само, що кожен метр нашої відповідно території він звільняється досить важко, тому що ворог не відступає, постійно намагається перегрупуватися, стягує свої резерви. І дійсно кожен такий успіх – це дійсно фактично подвиг для наших військових. Під час звільнення Харківщини до рук оборонців потрапила й нова партія полонених. Серед них і свіжо мобілізовані росіяни. Командири бросили, всі ушли, тикались-микались по оврагам, по підвалам. Всі розтерялись, не пойми хто куди. Решил уйти за границю, но попал в плен. Если хотите жить, не приходите сюда вообще. Служу 3-й день. Командира видел в первый день 1 раз. Ни еды, ничего. Окупанти помстилися сусідньому Куп'янську. Обстріляли церковну школу, господарчу споруду та крамницю. Жодних військових об'єктів поруч немає. Окрім Куп'янського району, росіяни масово обстріляли ще 4 райони Харківщини. Страждають виключно цивільні райони, цивільні житлові будинки, тобто руйнуються повністю. 9 людей у нас, на жаль, за добу загинули, 5 людей отримали поранення. І загинула в тому числі дівчинка 13 років. Окупована частина Херсонщини закрита на в'їзд та виїзд. А з тимчасово зайнятої ворогом частини Запорізької області намагаються виїхати співробітники атомної електростанції, які попри погрози відмовляються співпрацювати з росіянами. Про це повідомили у Генеральному штабі. Там зазначили, що ворог завдав 9 ракетних ударів, понад 2 десятки авіаційних, а також майже 100 разів задіяв реактивну артилерію. Росіяни гатили вздовж усієї лінії фронту, але марні спроби наступати мали лише на підступах до Бахмута та Авдіївки. Сили оборони натомість завдають точних ударів по ворожій логістиці та тиловим базам і щоденно мінусують окупантів і їхнє залізяча. Підтверджено успішне ураження особового складу та техніки противника за попередні дні. Так, в Херсоні було знищено та виведено з ладу 7 вантажівок «Урал». В Мелітополі знищено до 10 одиниць озброєння та військової техніки та понад 20 окупантів. В районах населених пунктів Токмак та Чернігівка Запорізької області знищено ворожий комплекс С-300, 5 одиниць військової техніки та поранено понад 50 окупантів. Розпалювання національної ворожнечі проросійським блогером Таліповим розслідує прокуратура Автономної Республіки Крим. Саме Олександр Таліпов у своєму телеграмі опублікував відео з весілля у Бахчисараї, де грала пісня «Червона калина». Блогер в коментарях погрожував учасникам весілля та писав відверто дискримінаційні закиди. До слова, Таліпов став відомим під час окупації Криму, яку гаряче підтримував, як власне і повномасштабне вторгнення російських окупантів.
З початку окупації Кримського півострова Росія використовує мову ворожнечі в інформаційному просторі окупованого Криму як зброю проти кримських татар, мусульман та українців загалом. Держава-окупант намагається виправдати усі репресії, які вчиняє проти українців за допомогою нав'язування своїх наративів, закликів до дискримінації та пропаганди насильства. Силоміць саджали до автобусів і везли у військкомати. Постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева в ефірі телемарафону розповіла про незаконну мобілізацію в окупованому Криму. Вона наголосила, що більшість повісток вручили кримським татарам. Ташева зазначила, що зараз Крим спустошений. Чоловіки активно виїжджають з півострова. Згідно міжнародного права, такі дії окупаційної адміністрації, вони є злочинними, вони не мають права призивати наших громадян до лав Збройних сил Російської Федерації. І, звісно, що це особливо відчутно помітили на собі кримські татари. Ви дійсно зауважили, що більшість повісток, які отримуються нашими громадянами на території Криму, вони були вручені кримським татарам, особливо в місцях компактного проживання кримсько-татарського народу, в різних населених пунктах і навіть в місцях масового скупчення кримських татар, зокрема і там на місцевих ринках, де кримські татари мають якісь свої ядки для продажу там якихось товарів, надавачами послуг вони є і так далі. Тому зараз, за нашими спостереженнями, Крим фактично є таким собі, знаєте, спустошеним в плані чоловіків, тому що вони активно виїжджають з території півострова. Як уникнути мобілізації та залишити окупований півострів? У координаційному центрі Меджлісу запустили гарячу лінію для жителів окупованого Криму. Там консультуватимуть тих, хто змушений виїхати через незаконну мобілізацію, яку ведуть окупанти. Консультанти дадуть юридичні поради, як перетнути кордон, та розкажуть, які документи для цього потрібні. Дістати необхідну інформацію можна у WhatsApp та у Telegram-каналі, де бот відповідає на поширені питання. Можна написати або подзвонити в Telegram за номером телефону, і можна написати або подзвонити на WhatsApp за номером телефону. Для найбільш оперативного вирішення питання краще нам писати у Telegram або у WhatsApp і одразу ж писати суть вашого звернення, вказувати, які у вас є документи, на який кордон ви хочете їхати, або запитати з наявним пакетом документів, куди ви можете поїхати. Ми вас проконсультуємо. Чат-бот мы дополняем теми ответами на те вопросы, которые очень часто поступают. Также сейчас делаем инфографику, в которой также будет разъяснена карта, как людям необходимо вести себя, какие документы иметь при себе и на основании каких документов, в какую страну они могут попасть, выезжая из Российской Федерации. З піснями під гармонь так мобілізовані росіяни їдуть вбивати українців. Їхали, веселилися, а приїхали, зажурилися. Ось уже новоспечений танкіст жаліється, що його відправляють на війну. А він і танка не бачив. У будь-якій підготовці їм відмовили. Нам официально сказали, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. 29-го у нас отправка предстоит в Херсон. Без підготовки та в однострої 30-річної давнини. І це ті, яким пощастило. Військова форма є не у всіх. Какие берцы, которых я на срочке служил. Видела? Вот. Дерев'яні казарми, печі буржуйки та двоярусні нари. Мобілізовані знімають відео, у яких умовах їх тримають перед відправкою на війну. Там, смотрите, народу, ну, вот это все полные казармы. Так что, пацаны, давайте ждем вас. У нас места еще есть на верхних шхонках.
Ні ліків, ні теплих речей. Мобілізовані мешканці російського міста Азбест зіткнулися із реальністю, де їм доводиться купувати все самим. Аптечки, эти, как его, автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты. Так, мужики, только не ржать. Жен, девушек, матерей просите, прокладки. Самые дешевые прокладки, плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего? Нет. Кровь останавливает. Откуда? Пулевое ранение, прям туда вводите и все. Он начинает разбухать и придавливать стенки. Мужики, я это еще с Чечни знаю. Ні їжі, ні води. А ось тим, хто відмовився їхати на війну, командири влаштували терор. Їх зігнали до приміщення, після чого стали скорочувати походи до вбиральні і попередили, що умови ставатимуть іще гіршими. С сегодняшнего дня уже сократили походы в туалет. Воды, ни воды, ни еды обещали не давать вообще.